Итак. Так, так, так. Всім привіт, шановні підписники каналу «Електроніка для початківців», просто глядачі і користувачі інтернету. І що ж, і скоро, через 3 години і 9 хвилин, кожен з нас знає, що настане таке чудове свято, як Новий рік. І всім вам бажаю цного здоров'я, щастя, радості, зменного достатку. Нехай у вас все буде гаразд. А також не забуваємо про наших героїв, захисників України і тих, хто нас захищає на сході України, про наших воїнів. А вам бажаю міцного здоров'я, сили, духу і також затишку. Викуріть цих путінських і викуріть із нерік України путінських, ну, всіх тих ДНР і ЛНР. Нехай Україні настане мир. І кожен з нас знає, ну, для кого як був цей 2015 рік. Очікувані, переживань, невдач, ну і дуже мало було перемог. Але ж зато пройшов цей рік недаремно. І нехай всіх вас буде все гаразд. Вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Також дякую за підтримку каналу «Електроніка для початківців», за те, що ви підтримуєте, переглядаєте відео, також підписуєтеся. І якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк. На все добре, до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемося вже у наступному році, в 2016 році, з новими відеами. І ще хочу сказати, вибачте, за те, що не подякував я вам всім 1 листопада. 1 листопада, як ви знаєте, був створений цей канал. І дякую вам за підтримку. Також підписуємося на канал. Унизу є така червона кнопочка, і там пише «Підписатися». І дякую за те, що ви зі мною. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.